Скандальні сесії та сварки в сесійній залі стали вже традиційним явищем у селищі Вилок. Місцеві обранці не перший рік не можуть знайти спільну мову, а це в свою чергу впливає на життєдіяльність громади. 24 лютого 2022 року всі працівники Вилецької селищної ради працювали в посиленому режимі. В цей період виникали нові проблеми, до яких до цих пір ми не стикалися із ними. Дбати про інтереси громади та вчасно ухвалювати важливі рішення – не право, а обов'язок депутатів. Проте це правило, вочевидь, не для всіх, каже селищний голова. З початку війни ми були вимушені думати над дуже важливими питаннями, як приймати наших переселенців, де їх розміщати. З початку січня у нас саме велика проблема в ОТГ, що в нас не прийнятий бюджет. На рахунок бюджету стопориться великі роботи, можуть стопоритися. І, на жаль, і в цьому році, як і в прошлому році, з деякими депутатами, зокрема з представниками партії угорців КМКС, які не приходять і не з'являються на сесії, ми в грудні три рази хотіли провести сесію на рахунок бюджету, і вони, на жаль, взагалі не приходять до нас. Основною метою представників цієї партії є бажання займати керівні посади, але при цьому вони не думають про розвиток громади. Затягування з прийняттям бюджету тут відбувається щороку та, відповідно, завжди має негативні наслідки. Наприклад, на розвиток селищна рада не готова ніякі кошти виділяти із свого бюджету. Навіть ми не могли прийняти ніякі програми, наприклад, на внутрішньо переміщених осіб теж є в нас програма, не можемо виділяти кошти. На військовий комісаріат теж не можемо гроші переводити їм. Тепер не час займатися політикою. Я закликаю всіх депутатів відкласти в сторону особисті інтереси і працювати заради своєї громади. У цей непростий для країни час кожен повинен працювати на своєму фронті та робити все можливе задля покращення загальної ситуації.